7 травня – це день інавгурації так званого російського президента або диктатора російського Владимира Путіна. І агентству Reuters стало відомо про те, що 7 держав Європейського Союзу надішлють своїх представників на так звану інавгурацію Владимира Путіна. Як, зокрема, буде також і Франція, про яку ми щойно говорили, але не на рівні президента, а на рівні посла. Європейський дипломат, який говорив із Reuters, на умовах анонімності повідомив журналістам, що 20 країн Європейського Союзу блокуватимуть цю інавгурацію так званого кремлівського диктатора, але решта 7 держав таки пришлють своїх представників. Дипломатичне джерело в Парижі окремо уточнило для журналістів Reuters, що Франція буде представлена своїм послом у Росії на цій події. І це ж саме джерело додало, що Франція раніше засуджувала репресивні умови, у яких відбувалися вибори, а також організацію виборів так званих Росії на тимчасово окупованих територіях, які, я нагадаю, Париж вважає порушенням міжнародного права і статуту Організації Об'єднаних Націй. В Міністерстві закордонних справ України раніше ще заявляли, що не бачать підстав для визнання глави Кремля Владимира Путіна демократично обраним і легітимним президентом Російської Федерації. Глава дипломатії Європейського Союзу Жозеп Борель виступає проти присутності представників Євросоюзу на цій так званій церемонії так званої інавгурації, перепрошую за тавтологію, але інакше це просто не назвеш. Але низка європейських країн вже оголосили про те, що вони не будуть присутні, і 7 держав все ж таки завітають на це дійство, які ми, зрештою, теж сьогодні зможемо побачити. До теми міжнародної політики ми ще встигнемо повернутися. Зараз на зв'язку з нами наш колега, це кореспондент із Запоріжжя, з яким ми поговоримо про те, якою ситуація є в місті та в області. Колего, вітаю вас і розповідайте, якою ситуація є на цей момент. Вітаю вас. В обласному центрі минула доба обійшлася без прильотів ракет і дронів. По всьому фронту триває стрілянина ворога. Вона дещо зменшилася в порівнянні з минулими днями, інтенсивна, але менша. Обласна адміністрація нарахувала 184 артилерійських обстріли, 5 разів стріляли реактивні системи залпового вогню, 102 рази прилітали безпілотники різної модифікації, атакували наші міста і села. Загалом під вогнем перебували 8 населених пунктів. Дивлюся по географії, це традиційно на сході області, на Гуляйпільщині, це Гуляйполе, Левадне, Малинівка і все, що знаходиться навколо Роботина, Оріхів, Мала Токмачка та інші населені пункти, там де йдуть активні бої. Те, що стосується Бердянського напрямку на межі Запорізької та Донецької областей, Генштаб повідомляє, що так, там тривають атаки на Старомайорське, яке знаходиться одразу за межею Запоріжжя і Донеччини. Авіабомба там прилетіла по Урожайному. Атаки там відбиті, як відбиті і атаки в районі Роботина. Є відео, як українська керована авіабомба з нашого літака влучає по Новопрокопівці, це на південь від Роботиного, влучає в те місце, де сидять пілоти російських безпілотників, російських дронів. Бомби нам надають союзники, бомби досить точні, не тільки в росіян є ФАБ, в нас також є чим влучити по ворожих позиціях. І пишуть наші військові, сподіваємося, що таких авіабомб прилітатиме по ворогу більше в наступні дні, оскільки вони почали надходити до наших авіаторів. Те, що стосується головного плацдарму в районі Роботина, я бачу, що наша 118-та бригада повідомляє, що з радіоперехоплень і допитів полонених відомо, що окупанти хочуть до 9 травня обов'язково зробити якесь фото в Роботиному, щоб з триколором привітати Путіна з Днем Побєди в даному населеному пункті. Поставити прапор там можна, невідомо скільки хвилин він протримається, але сфотографуватися, можливо, і вдасться окупантам.